На Закарпатті рятувальники відновили пошуки тіла туриста, який заблукав взимку в районі гори Гимба. Пошуки чоловіка призупинили з 5 березня, аби відновити їх, коли в горах почне сходити сніг. Нагадаю, два лижники з Києва заблукали під час катання в районі гори Гимба Міжгірського району 13 лютого. А 14 лютого рятувальники в районі гори Магура знайшли одного із заблукалих в районі туристів. Другого продовжили шукати на двох гвинтокрилах. Пошукові роботи киянина, який заблукав ще 13 лютого в районі Гимба, продовжуються. В суботу, неділю залучались фахівці пошуково-рятувальних відділень. Сьогодні пошуки зранку продовжили знову. Залучаються 10 рятувальників, а також 2 одиниці техніки, серед яких і всюдихід Богун. Окрім того, допомагають волонтери, а це рідні та близькі, які приїхали з Києва, вони у складі пошукових груп. Також здійснюють обстеження території. Вчора для того, аби наземно обстежити місце перебування, де в останній раз бачили туристів, обстежували за допомогою безпілотного літального апарата. Однак наразі результатів пошуку немає.